Синод Вселенської Патріархії зробив важливі кроки до остаточного створення єдиної помісної православної церкви в Україні. Це визнання багаторічних зусиль, жертви молитви українських священників на чолі з патріархом Філаретом. Це результат наполегливої роботи Маріан-Подвижників і Петра Порошенка, і багатьох депутатів, в тому числі з фракції «Народний фронт» і тисяч інших вір. Православна церква України буде незалежною і буде українською. І ніякі російські кагібісти в рясах цьому не завадять. Україна – незалежна європейська держава. І ми нікому не дозволимо втручатися у наші церковні справи. А не паче Москві, яка четвертий рік воює проти всього християнського світу. Рішення синоду РПЦ в Білорусі мають лише один ефект. РПЦ вивела себе за межі світового православ'я. Вони справжні розкольники і політикани, які вірно служать Кремлю. Певно, тепер від них слід очікувати канонізації Путіна.